Ще не самим хвилюючим днем було 1 вересня 2006 року, коли учні 1 класу вперше переступили поріг нашої рідної 22-ї школи і свого навчального кабінету. І в серпні місяці, коли я прийшла, відразу отримала цих гарних діточок. Саме маленький клас на паралелі був. Вони були маленькі, деякі безпомічні, деякі впевнено відійшли від своїх батьків і довірили мені свою долю. Всі вони хвилювалися, і їх очі були сповнені хвилюванням і очікуванням нового шкільного життя. Дуже хвилювалася, звичайно, тому що і вперше дітей побачила взагалі-то, і вони всі маленькі, гарненькі. Перший В-клас, найкращий, мабуть, який був на той період у мене. Їм було цікаво роздивлятися навчальний кабінет, сидіти за партою. Кожен прагнув сісти за першу парту, щоб бути ближче до вчителя. Цікаво було їм розповідати віршики, які я заздалегідь роздала і доручила їм. Тому що завжди на першому уроці не тільки вчитель розповідає дітям про школу, а й діти якось презентують себе, свої здібності, свої таланти. Клас невеликий, 18 учнів, коли ми прийшли 1 вересня, але дуже дружний. Thank you.
Була велика підготовча робота проведена. Ми вивчали історію рідного міста. Я пам'ятаю, як ми довго намагалися запам'ятати, коли вперше трамвай з'явився у Катеринославі. Дітям було цікаво розповідати про рослини і про тварин Дніпропетровської області. І ми ще в різних сценках приймали участь, і всі виступали як актори. Тобто не можна сказати, що у дітей не було якось захоплень. Всі вони були у нас зацікавлені своїм шкільним життям. І охоче погоджувались на будь-які пропозиції до участі в будь-яких конкурсах. Приймали участь в усіх конкурсах. З таким задоволенням всі виступали, що мені було дуже приємно. Подорожували, дуже багато екскурсій. Саме дуже часто я пригадую саме моїх діточок перших, коли розповідаю іншим, як було все добре. Перший раз, коли я побачила своїх дітей майбутніх, я зрозуміла, що це мої діти, яких я повинна гарно любити, виховати, і щоб вони стали достойними людьми. Всі неоднозначні, всі різні, у кожного свій різний характер.
До кожного потрібно було підібрати, і так дивилася, як психолог, як педагог, підібрати свій ключик, щоб він відімкнувся і щоб він розкрився, щоб розкрилися всі його таланти, всі його розуміння. Я вам хочу сказати, вони дорослішали на очах, вони розвивалися, вони приймали активну участь разом, згуртовано, в різних справах. Вони підтримували один одного, дівчата і хлопці. Не було ніякої такої ворожнечі. Тобто старалися, що товариство таке, що дружні відносини на першому місці. Тобто, що вони здружилися настільки міцно, що все старалися робити разом, дівчата і хлопці. Не розділяли роботу, не поділялись там на групки. Тобто єдиною командою, єдиним таким осередком своїм і на кінцевий результат. Вони переживали, оформлювали багато різних газет, участвували в різних конкурсах, перемагали в різних конкурсах, танцювали, в вечорницях приймали участь. Тобто дуже багато різних справ вони робили разом, цікаво, весело, ну і дружно. Я впевнена, що я виховала добрих, знаєте, відповідальних, пунктуальних дітей, і що їм повезе, і що вони покажуть себе з гарної сторони, в якій би країні вони не перебували, якою б справою вони не займалися, але вони дуже гарні будуть люди. І хочу сказати, тож, знаєте, час плине дуже швидко і наступає пора розлучення, звичайно. Це дуже, не знаю, як я буду переживати ще, звичайно, а я думаю, що справлюсь. Я сильна така, знаєте, впевнена. Я думаю, що я буду молитися за їхній успіх, і я думаю, що їм все повезе.
Хотілося б, щоб кожен учень нашої школи знайшов свій шлях у житті, щоб здійснилося як мрії, щоб вони продовжили своє навчання в тих вузах, про які мріють, щоб у подальшому житті у них було все добре, менше було труднощів, щоб поряд з ними були завжди допитливі, вірні, співчутливі люди, які б допомагали їм у житті. Коли я випускала 4 клас, для мене це було дуже хвилююче, адже це були мої перші діти, перші ластівки, які вилітали з мого гніздечка, яке ми робили так 4 роки. Хлопці, які мріяли стати президентами, я вважаю, це все в них буде попереду, і вони досягнуть цієї мети. Я хочу в такий відповідальний день побажати вам, шановні мої діти, знаєте, що я у вас впродовж цього періоду навчання в школі. Я вас дуже любила, цінувала. Я, звичайно, вас хотіла виховати, і я думаю, що виховала справжніми людьми. І що мені не буде соромно за вас, то я вам хочу сказати ще, що ви були гарними, чесними, порядними людьми. Нехай вам завжди плине тільки щастя, щоб у вас мрії збулися, ну і так, як ви назвете свій корабель, щоб він не знав ні шторму, а щоб було тільки гарне плавання.